що діва Марія сина зродила. А як вона породила, тоді вона сповивала. А як вона породила, тоді вона сповивала. Пречисте Сусові Христові оксами стелить, а Марія сповиває, до серденька притуляє, а Марія сповиває, до серденька притуляє. Ісусе, сину мій, подарунки несуть. Просим ми вас поклонитись рожденому, помолитись. Просим ми вас поклонитись рожденому, помолитись. Просим вас, просим вас, просим вас. Що то за предиво в світі новина, що діва Марія сина зродила.